Все, давайте. Уроки війни, навчання в школі було припинене, і підвал школи досить обширний. Він використовувався для того, що тут тримали ніч там чи кілька днів тих, кого вивозили потім у Бабин Яр. З навколишніх сіл, з того ж самого Рикуня, сюди привозили людей під водами, тут вони ночували, а потім на другий день була колона на Київ чи Валка. Навіть бувало, що з Іванкова тут ночували, у мене є такі всі спогади. Значить, людей заводили у підвал, і там вони перебували, чекаючи своєї участі. Таким чином ця школа, уроки війни, була таким пересильним пунктом, куди відправляли людей. Причому тут людей, ці валки були різні. Допустим, був наказ, арештовували одних євреїв. Угу. Наступного дня там арештовували там іще когось. Угу. Потім, коли вже євреїв винищили, то приміщення школи використовували як перевалочний пункт для тих, кого вивозили в Німеччину на примусові роботи. Угу. Директор цієї школи, він був євреєм. І він виїхав. Як його прізвище було? Його прізвище я уточню. Угу. Його прізвище Янковський. Угу. У мене є його там і повністю його ім'я і все. Значить, при ньому ця школа була відкрита, стала середньою в 37-му році. Далі він пішов, працював, був зав районо. До речі, ті служби, де ми були, угу. Ото і там був відділ освіти. То його самого не було, в 42-му році, коли перейшли вже до етапу винищення сімей євреїв, якраз тоді і загинула його сім'я. Його жінка була українка, так? Жінка була українка, двоє діток було, то вони загинули. Їх розстріляли в Бабиному Яру, так? Невідомо, де б їх розстріляли, відомо тільки про те, що їх арештували. Тому що, в принципі, вони ж не були євреями. Але їх в 42-му році теж арештували, тільки по тій простій причині, що її чоловік, а батько цих дітей, був євреєм. Ну, він вижив, пізніше приїжджав. Після війни Володимир. Ось таке. А розмір підвала він по розміру всієї школи, так? Цей підвал він майже на всю школу. Він там розділений на такі великі камери. Угу. Ну, скажімо, вони досить об'ємні. Одна з цих камер була в радянські часи, ще була спортзалом, зараз залишається. А так їх там розділені. Стіни надзвичайно товсті, бо це будова 19 століття кінця, вікна були із гратами, тому практично вибратися було звідси неможливо. Скільки євреїв Димира звідси були відправлені в Бабин Яр? Ну, тут повної кількості невідомо, але я думаю, що десь так чоловік 120. 120, так? Да? Ось якраз там навпроти школи, оце місце, воно має історичну назву «Єврейський квартал». Проживали євреї Димера. Ну, а це де у нас в районі, де ось водонапірна башта зруйнована, тут у нас була синагога. А після війни там не знаходили ніякі надписи на стінках? Чи вони були просто знищені під час ремонту? На стінах синагоги написано. Ні, на стінках підвалу. Справа в тому, що дані про це не збереглися в пам'яті просто життя. Пройшло багато часу, там після війни тоді вчителі із дітьми разом прибирали, то тоді на це мало звертали уваги, тому що у 43-му році німці вже там тримали своїх коней в підвалі, тому що вже ж всі, кого можна було винищити, винищили. І там вже вони зробили конюшню, там де був спортзал. То розказували, що там просто були, їх витягували. А якщо там і були написи на стінах, то їх ніхто не зберіг. І так ні в пам'ять. Очевидно, тому це було просто зазвичай, тому що люди писали. Люди прочитали.
Ну, жалко, звичайно, але тоді